Добрий вечір. В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головні теми випуску. Двадцять миколаївців сьогодні протестували проти реконструкції Соборної площі. У Миколаєві на капітальний ремонт закривають ще один дитячий садок в Інгульському районі. Два десятки містян зібралися біля Миколаївської міської ради в знак протесту проти реконструкції Соборної площі. 40-річний Максим Сафронов – один з учасників акції проти реконструкції. Говорить, гроші, виділені на площу, слід перерозподілити. Перерозподілити кошти, які заплановані на реконструкцію, на більш якісь насущні питання. Це реставрування доріг, реставрування мостів. Також в нас багато десятків шкіл, лікарень, які знаходяться в дуже поганому стані. Це, я скажу російською, перше час чуми. Оце наші основні прохання до влади. Голова бюджетної комісії Миколаївської міської ради Олександр Бернацький з думкою мітингувальників погодився. Я підтримую направлення коштів на дуже важливі, першочергові проблеми. Згідно із законодавством, це можна було зробити. Закон дозволяє. Учасники акції не попередили про свій намір представників правоохоронних органів. Начальник сектору охорони громадського порядку Сергій Ковальчук провів з ними профілактичну бесіду. У різних громадян і жителів міста Миколаєва різне мнення. Якщо вдруг, не дай Бог, будет кто-то высказывать противоположное мнение. Никого бить не будем. Я, может быть, частично это хотел сказать. Если вдруг будут возникать какие-то конфликтные ситуации, я прошу никаких действий не предпринимать. В любом случае здесь находятся сотрудники полиции для охраны общественного порядка. Обращайтесь к ним, сотрудники будут соответствующим образом реагировать. В цей час на площі Соборній триває реконструкція. Начальник будівельного майданчика про акцію протесту говорить наступне. Ми виграли тендер і готові працювати. Проект є, проект затверджений. У мене є об'єкт, у мене є проект, у мене є документи. Я готовий працювати. 32-річна Наталія Ярема вважає, що граніт, яким планують укласти площу, негативно впливатиме на здоров'я містян. Граніт, який буде тут кластися, на сонці він буде розпалюватися, він буде виділяти радіоактивні речовини. Це можна все прочитати в інтернеті, як сонце діє на граніт. Геннадій Кіосе говорить, граніт, який використовуватимуть на площі, пройшов перевірку якості. Вся документація по граніту. Граніт пройшов всі випробування. Це наш український граніт Покостовського кар'єра. Ніякої радіації він не має. Використовується у всіх містах України. І в Києві, і в Одесі. Стоїть вже по 20 років. Ось він теж. Цей, значить, не радіоактивний, а той буде радіоактивним. Мітингувальник Максим Сафронов каже, акція протесту – пробна. Що ми мали на увазі пробна акція? Ми хотіли подивитися, це горожанам цікаво чи не цікаво. Тому що вийти зразу тут з плакатами, там, мітингувати, коли тут 2-3 чоловіка знаходяться, від цієї акції толку не буде. Для того, щоб влада прислухалася, для цього потрібно багато людей, які будуть там як підтримати, так і не підтримати. Повинен бути якийсь діалог. На жаль, ця акція показала, що більшість не підтримує це. Я не можу сказати, будемо ми ще протестувати проти цього парку чи не будемо. Сьогодні ми вийшли висказати своє, як сказати, фер. До представників місцевої влади учасники акції протесту не зверталися. Тривав захід 1,5 години. У 10:20 мітингувальники поїхали. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на UA Миколаїв. Нагадаємо, 3 червня розпочалась підготовка з реконструкції Соборної площі. Біля Інгульського узвозу встановили будівельні вагончики і техніку. Згідно проєкту, на площі буде розміщено 2 пішохідних фонтани, один квадратний і другий фонтан арка. З міського бюджету на реконструкцію площі виділено 88 мільйонів гривень. Батьки вихованців Миколаївського дитячого садочка номер 75 «Волошка», що на вулиці Третя лінія, написали звернення до президента України з приводу закриття на капітальний ремонт дошкільного навчального закладу. Сади всюди закривають, переповнені. Ось я вчора побігла по садочках. Ніхто нікого нікуди брати не хоче. Всюди все переповнено. Відмова, відмова, відмова. Куди нам дівати дітей?
У Тетяни Дашутіної двоє дітей. Жінка говорить, залишати їх нема на кого. Садок, до якого запропонували перейти, знаходиться біля залізничного вокзалу. Прямого транспорту немає. Спробуйте ось цю кроху по спеці 35 градусів довести двома транспортами до вокзалу, або ж у величезний мороз. І у котрій треба її підняти, і у котрій треба виїхати. І не у кожного виходить з роботою. А взимку о 4-й вечора вже темно. Як бути? Юлія Бардук також мати двох дітей, які ходять до дитячого садка «Волошка». Їм пропонують дитячий садок на проспекті Богоявленському. Пропонують садочок, який знаходиться, от в старшу групу пропонували садочок, який знаходиться на проспекті Богоявленському. За юністю, якщо я мати, я живу на Херсонському шосе, мені треба вести мою дитину, туди транспорт не ходить. Тобто мені треба пересісти в двох маршрутках, вийти вечором за юність у парк, щоб забрати свою дитину. Юлія Бардук говорить, батьки тільки підтримують ремонт, але не розуміють, чому затягують час. Коли він закінчиться, велике питання. Чому? Тому що наша мерія, були у нас Сенкевич, була у нас делегація, не один раз вона до нас приїжджала, але садочок у нас в аварійному стані з 1 жовтня того року. Ми по цей день не знаємо, коли почнеться у нас ремонт. 1 липня нас зачиняють, а коли нас відкриють, велике питання, взагалі відкриють нас чи ні? Олена Волошина, завідувачка, каже, перші тріщини на стінах помітили 1 жовтня 2018 року. Тоді ж евакуювали ясельну та старшу групи. На сьогоднішній день готова експертиза, проведена будівлі, готова вже, проплачена вона, і на сьогоднішній день готов новий проєкт дитячого садочка. Але так, як пояснили мені, цей проєкт знаходиться ще теж на експертизі. Тобто там підтверджується сума, правильно він зроблений. Коли вона буде готова, я не знаю. Ми звернулись за коментарем до управління капітального будівництва Миколаївської міської ради. Відповіли, спілкуватимуться із кореспондентами телеканалу «ЮА Миколаїв» через офіційний запит. Запит надіслано, за 5 днів додатково повідомимо про відповідь. Експертиза була, все це робилося, приїжджали декілька разів, я не можу сказати, щоб не приїжджали, що не обіцяли. І сам мер обіцяв, що садик буде встановлений. Лично, особисто мені він це теж казав. Цей садочок ми не плануємо остаточно закривати. Я підкреслю, це капітальний ремонт, і діти туди мають вернутись. Зрозуміло, що це час достатньо довгий, це півроку, рік, думаю, по цей капітальний ремонт буде йти. Але водночас такі заходи ми маємо зробити. Ми зацікавлені в тому, що він працював. Заступниця начальниці управління освіти Миколаївської міської ради Світлана Макарова каже, 4 червня втретє в садочку працювала комісія по огляду будівлі. Визначили, з жовтня до червня стан будівлі погіршився, з'явилися нові тріщини. Тому з 1 липня робота садочку буде призупинена. Всім дітям, які сьогодні відвідують дошкільний заклад освіти, запропоновані місця в інших закладах і за згодою батьків їм будуть предоставлені місця в цих закладах, які вони оберуть із того переліку, що їм пропонується. І стосовно термінів, то в залежності від того, як буде оформлена документація, цей термін може до 2 років продовжуватися. Батьки дітей 75-го дитсадка бояться, що ремонт затягнеться і заклад не відкриють, говорить Юлія Бардук. Ми дуже просимо нашу владу, я писала президенту, я писала де тільки можна, даби нас послухали, почули. Ми просимо відремонтувати наш садочок. Чим раніше, тим краще. Я дуже вибачаюся, дуже хвилююсь. Ми хочемо, щоб наші діти ходили в цій садок. Ніби годують обіцянками. Ви розумієте, що це так само, як 67-ї обіцяли відремонтувати протягом 2 місяців. Скільки він? Він ремонтується уже майже рік. І ні слуху, і ні духу. Так вони збираються поховати і 75-й. Але такого спуску, як із 67-м, не буде. Буде страйк. Аж до того, що ми прийдемо під цю мерію, залишимо їм дітей, і нехай Сінкевич разом із губернаторами нянчить наших дітей. Бо кожному з нас треба заробляти копійку, щоб їх годувати. Нам нема з ким їх залишати. Після випуску у садку залишилось 86 дітей. У вересні 2019 року, відповідно до черги, до дитячого садка номер 75 мають піти 147 дітей з Інгульського району. Валентина Гурова, Ігор Чорний, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв.
Поранений боєць операції об'єднаних сил Олександр Безпалов сьогодні взяв шлюб із своєю дружиною, своєю нареченою Ганною Чубчик у лікарні Мечникова. Пару спочатку одружили представники РАКСу, потім священик провів обряд вінчання. Одружитися у лікарні планували 5 червня, проте через збір документів та погане самопочуття бійця все відбулося сьогодні. Подробиці дивіться у сюжеті наших колег з Дніпра. На підставі Сімейного кодексу України сьогодні, 6 червня 2019 року, ваш шлюб офіційно зареєстровано. Вони познайомились рік тому у Миколаєві. Свідки на весіллі – лікарі. Серед гостей – друзі, родичі та волонтери. Останні допомогли з сукнею та зачіскою. Жінка при надії. Дитину назвуть Олексієм. Ім'я майбутній дитині обрав Олександр. Ганна розповідає, одружуватись Олександр вирішив свідомо. Незважаючи на його стан, він все розуміє і також захотів одружитися саме зараз у лікарні. Це щастя. Я щаслива, дуже щаслива. Дуже чекала цього моменту. Я до останнього думала, що сьогодні ми не одружимось. Вчора цього не сталося. Думала, і сьогодні не вийде. Проте це сталося. Всім дякую. Я дуже щаслива. Олександр плакав від щастя. Попереду ще довга реабілітація. Поки Олександр буде одужувати, мені потрібно народити. Треба, щоб дитина народилась вже із прізвищем Олександра. Саша прийняв це рішення свідомо. Незважаючи на його сьогоднішній стан, він все розуміє. І також захотів одружитися саме зараз у лікарні. Олександру 24, є солдатом Збройних сил України. Родом з Кінбурзької коси, село Покровка. Олександр провів 11 діб у комі і 17-й день знаходиться у реанімаційному відділенні. 21 травня хлопцю куля пробила око. Пройшла через середині структури головного мозку і зупинилася у потиличної кістки черепа. Абсолютно розуміє обращену річ. Олександр абсолютно розуміє, коли до нього звертаються, відповідає на команди. Коли йому зняли апарат штучної вентиляції легенів, він разом із дружиною вирішили одружитися. Ми побачили великий спротив з боку жовтневого РАКСу. Ми всі, лікарі, дуже хочемо, щоб у Олександра була родина, щоб була людина, яка ним опікується, щоб у дитини був батько. Олександр сирота, розповідає його тітка. У 2013 році пішов служити за контрактом. Пройшов Іловайський котел та Донецький аеропорт. До поранення Ганна та Олександр планували одружитися 25 червня. Миколаївські патрульні поліцейські готуються до всеукраїнських змагань зі стронгмену, які стартуватимуть 10 червня у Запоріжжі. Як відбуваються тренування, бачили наші журналісти. Вставай! Рівняйсь! Струн! Для тренування до чемпіонату України з патрульної поліції зі стронгмену. Розі, йдись! У нас скам'я для жиму лежачі, вага штанги 130 кілограмів. Зараз мій напарник буде підіймати, демонструється на лозі. Так, у спортзалі та зі штангою проводять свій вільний час патрульні поліцейські Андрій Куземчак та Олександр Леонтьєв. Хлопці готуються до всеукраїнських змагань зі стронгмену. 23-річний Андрій Куземчак раніше займався футболом. Спортом займаюся, стараюся займатися протягом свого життя, але більше сили до цього вже приложив, коли почав працювати в тактико-оперативній роті. Адже робота спрямована, потрібно прилагати свою силу в деяких випадках, тому без спорту не обійтися. Стронгмен – це прояв сили в досить таки незвичному вигляді, адже вправи різноманітні, там підняття машини, автівки, переносити потрібно різні валізи, вага яких досить така суттєва, там за 100 кілограм, 150 кілограмів, досить таки незвичні для нас змагання. Представляти Миколаївщину будуть удвох.
програму тренувань добирають самостійно. У нас загалом тренувальний комплекс складається з того, що ми займаємося комплексно-силовими вправами. Тобто це жимові руки, тобто жим лежачі, станова тяга, присідання. Також викидуємо штангу на плечі і жим з плечей. Група м'язів, можна сказати, що всі. Тому що для того, щоб, наприклад, підняти той самий привус, це буде із завдань, які там будуть, потрібно сильні ноги, сильний торс, сильні руки. Чемпіонат патрульної поліції зі стронгмену відбуватиметься вперше. Зі всієї України з'їдеться понад 30 команд, говорить начальник управління патрульної поліції в Миколаївській області Віталій Даніла. Від управління патрульної поліції в Миколаївській області поїдуть два працівника патрульної поліції, а саме роти тактико-оперативного реагування. Вони на даний момент проводять тренування до даних змагань. Я впевнений, що ми покажемо дуже добрий результат. Взагалі патрульна поліція – це великий колектив, це велика сім'я зі своїми певними проблемами та здобутками. І дуже важливо створювати традиції, тому що патрульна поліція – це такий молодий, здоровий організм, який потребує збагачування як традицій, так і якихось сімейних, як в сім'ї буває, як сімейних цінностей. На змагання миколаївські патрульні від'їжджатимуть цими вихідними. Початок 10 червня у Запоріжжі на острові Хортиця. Звичайно, налаштовані на перемогу. Навіщо потім туди їхати, якщо ми не налаштовані на перемогу? Потрібно завжди їхати з такими думками і робити все для того, щоб там перемогти. Вікторія Чернявська, Василь Філімон. Новини ЮА Миколаїв. На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю вам мирного вечора. Побачимось.